В Івано-Франківську буде пам'ятник Тарасу Шевченку, причому не один. Канадська сторона подарувала містові пам'ятник всесвітньо відомого скульптора Лео Мола, який планують вже цього року встановити у парку Шевченка на місці символічного каменю. Це унікальна споруда, близнюк якої буде встановлено і в Канаді. Бронзова двометрова фігура, яка зображає Шевченка, доволі нетипово, на думку митців, буде справжньою окрасою міста. Всі його роботи, що стосуються Шевченка, вони мають такі забарвлення молодості і якоїсь такого молодості, боротьби і такого зовсім іншого підходу, тобто такої інтелігенції конкретної. Тобто Канада завжди асоціюється з українською діаспорою, з Україною. Навіть якщо не говорити про діаспору стару, то можна просто взяти до уваги такі процеси еміграції навіть сучасні. І цей пам'ятник буде зв'язувати нас з тою частиною світу, з тими українцями, то це є додатковий просто потужній позитив рекреаційної привабливості міста Івано-Франківська для, скажімо, північноамериканців, тобто для канадців. Домовленості з канадською стороною, каже Віталій Чупак, велися ще з 2007 року. Але попри це міська влада вирішила все-таки оголосити конкурс на ще один пам'ятник Шевченка. Переможцями його стали два івано-франківські скульптори. Їхню розробку мер теж вважає цінною і обіцяє зреалізувати і цей проект. Його вартість – 6 мільйонів гривень. Доцільність встановлення ще одного Шевченка, причому досить дороговартісного, Анушкевичус пояснює вподобаннями івано-франківців. Враховуючи те, що в місті точиться дискусія, знову таки, і навіть певні спекуляції, так як і відбувалися з пам'ятником Степану Бандери, то я думаю, що за допомогою цього подарунку, а також враховуючи те, що вже зроблено Довбенюком і Полуботьком, то ми задоволимо всіх представників тих дискусійних сторін, які є сьогодні в місті Івано-Франківську. Тобто ми постараємося задоволити всіх і в парку встановити нову скульптуру, дійсно, яка має художню цінність, а також і в центральній частині міста. Пам'ятник-подарунок Лео Мола наразі перебуває на складі управління капітального будівництва. Тим часом ведуться опереджувальні роботи щодо його встановлення та розробка п'єдестала. Все це буде коштувати 300 тисяч гривень. Унікальну скульптуру мер обіцяє встановити у місті цього року.